Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Міністерство оборони України завдяки журналістському розслідуванню КП.UA прагне стягнути кошти за невиконані контракти з компанії «Українська бронетехніка», яку пов'язують з колишнім нардепом Сергієм Пашинським. Згідно з інформацією у статті, з початком повномасштабного вторгнення «Українська бронетехніка» стала одним з основних постачальників Міноборони. Однак пізніше виникли сумніви щодо контрактів 2022 року. При цьому стає цікавіше від того, що деякі чинуші стають на захист нібито ні в чому невинного Пашинського, як-от крикливі порохоботи. Отже, поплічники Сивочолого, як вам така інформація? Згідно журналістським розслідуванням, компанія отримала 100% передоплати за угодами з Міноборони. Але багато контрактів були частково виконані лише через рік, а за деякими тривають судові процеси. Також в статті зазначається, що Пашинський рекомендував завищувати ціни на озброєння вдвічі. Розслідування розкриває, що медійний образ з Пашинського як героя, що врятував Київ від російського вторгнення, є міфом. Це спростування стосується його реальної ролі та діяльності в оборонній сфері. І Міноборони вже працює над тим, щоб забезпечити правильне виконання контрактів та збереження довіри до системи постачання військового обладнання. Адже ці сторони Пашинського умови не виконані, а гроші він не віддає. В той же час було б дуже цікаво послухати заядлих захисників Пашинського, які ледь не божилися в його чистоті перед законом та вихваляли як ледь не єдиного захисника та творця озброєння в Україні. Цікаво, яку казку, аби відмити його репутацію, придумають вони на цей раз. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!